У Кіровограді напередодні Дня міста масово потруїли собак. Чотирилапі безхатченки, помираючи, лежали на зупинках та обабіч доріг. Цю жахливу картину спостерігали перехожі, серед яких були і діти. Волонтери нарахували щонайменше 30 отруєних собак. Під розправу потрапили навіть простерилізовані. Врятувати захисникам тварин вдалося лише 3 з найту. У загибелі чотирилапих волонтери звинувачують комунальників. Слишком наглые на виду, потому что на Каролинке это было по ходу троллейбуса, на тротуарах валялись трупы собак. Возле Зоринова это такое скопление людей, которые идут на работу, дети, мамочки. Здесь, естественно, день города. Город хочет быть чистым, мягко говоря.